Так народними співами розпочався дитячий арт-фестиваль «Дніпро на холсті». В креативному просторі фабрика «Ель Діти» учні художніх шкіл області зробили виставку зі своїх робіт. Крім того, вони взяли участь в майстер-класі. Відомі художники поділилися з ними своїм досвідом. Фонд Олександра Вілкула завжди підтримує такі цікаві мероприятия, підтримує цікавих, талантливих дітей. Це все такі юні художники. Вони сьогодні всі приїхали, приймають участь, виставляють свої перші роботи. У деяких взагалі сьогодні навіть перші рисунки на холсті з'являються. Вот. Дітки у нас приймають участь із спеціалізованих художніх шкіл. Вот. Приїхали разом зі своїми преподавателями. Головною подією арт-фестивалю був конкурс, на якому діти мали зобразити Дніпро, свої улюблені місця, вулицю, дім. Довелося пофантазувати, яким має бути комфортне місто та запропонувати свої ідеї. А от така от скульптура може бути в Дніпрі, красивий чоловік з крилишками. Якщо пофантазувати, то пальма у Дніпрі може бути. Я буду там відпочивати зі своїми батьками та друзями. Я малюю якийсь парк, де тут мост, дерева, де є тінь, де можна відпочити, присісти, мабуть, якісь красиві інсталяції. Юрій Сімонов, депутат обласної ради від блоку Олександра Вілкула, «Українська перспектива» переконує, саме діти своїм незаангажованим поглядом можуть дати неординарні та сміливі ідеї для розбудови міста. Взагалі, хороша традиція дати можливість дітям что-то нарисовать. Нарисовать на асфальте мелками, нарисовать на холсте, нарисовать город, нарисовать семью. А все начинается откуда? Вот с этого возраста, когда ребенок берет в руки карандаш и рисует. Он себе может представить город немножко не таким, как мы себе его видим сегодня. Отже, фестиваль «Дніпро на холсті» ще раз довів не тільки силу впливу мистецтва на дитину, але й силу дитячої творчості на суспільство. Дар'я Візер, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.